Може, ви поїдете на Євробачення, Олеже Валерійовичу? Тільки разом з вами поїду. Давайте. Рідна мати моя, ти ночей, давайте всі разом, не доспала і водила мене у поля край села. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала. Або, наприклад, мені кажеться порою, що солдати з кровавих не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Дякую, пане Олеже. Лідер радикальної партії Олег Ляшко був сьогодні з нами.